Антраль. Для здоров'я печінки та підшлункової залози. Антраль. Олександр Кучик з нами на зв'язку, заступник директора Центру міжнародної безпеки та партнерства, завідувач кафедри міжнародної безпеки та стратегічних студій Львівського національного університету імені Івана Франка. Пане Олександре, я вас вітаю в ефірі. Вітаю, вітаю, колеги. Допоможіть нам розібратися з наступним. Це складна історія, правда, це складна історія, але вже кілька днів ми з вами живемо в такому турбулентному інформаційному потоці, в якому виникають гіпотези про те, що може статись відставка або ключових осіб, або відомих українських генералів, які є, ну, вмонтовані в систему Сил оборони України. Спочатку був Володимир Ар'єв, який написав про це в своєму Фейсбуці, потім зняв це повідомлення. Зараз про це кілька джерел одразу. Я посилаю зараз і на те, що написав, знову ж таки, народний депутат від «Солідарності» Олексій Гончаренко, який якби анонсував кримінальні справи по відношенню до високопосадових українських військових. А «Українська правда» опублікувала зараз теж повідомлення про те, що в Міністерстві оборони подумують над звільненням трьох командувачів. Я зацитую, ця інформація є в публічному просторі. За даними джерел «Української правди», міністр оборони Рустем Умєров готує подання на звільнення командувача медичних сил Збройних сил України Тетяни Остащенко. Я тут до слова від себе скажу, що ми з вами фіксували скандальні історії, пов'язані із постачанням медичних засобів на фронт. Це стосувалося як турнікетів, так і аптечок. А далі, командувача оперативно-стратегічного угруповання військ Таврія Олександра Тарнавського та командувача об'єднаних сил Збройних сил України Сергія Наєва. Допоможіть нам розібратися. Це складна ситуація, тому що у нас культивувався наступний підхід. От все, що говорить про якийсь розкіл між військовим і політичним керівництвом, це є витівки російської дезінформації. Ні мені, ні вам не хочеться бути причетним до поширення російської дезінформації. Але ми з вами бачимо, що це йде якби з різних флангів нашого інформаційного простору. І мені доводилося чути таку думку, в тому числі від досвідчених політиків, що диму без вогню не буває. Ви допоможете нам розшифрувати ці сигнали? Ну, розумієте, тут важко, скажімо, завжди виступати десь, надавати, і справа загалом, ви розумієте, що є невдячною давати ті чи інші прогнози. Ну, найпростіше в даній ситуації, і так, експертне середовище завжди так працює, це було би запитати того, хто готує це подання, так, якщо воно готується. Адже особливості, мабуть, кадрової політики все ж таки є в руках міністра оборони, який має певні повноваження, правда? І якщо ми говоримо про доведені до судового, ну, судячи з того, що ми вважаємо Україною державою, в якій працює судочинство і судова гілка влади, так, очевидно, що ті особи, які особливо в час воєнного стану були причетними до тих чи інших корупційних, кримінальних чи будь-яких інших діянь, ну, мають нести якусь відповідальність. Якщо ж ми говоримо про зміни у військовому керівництві і в той розкол, про який багато говорилося в різних засобах масової інформації між військовим, політичним керівництвом України, то зрозуміло, що саме такий розкол, він є абсолютно невигідним, він є абсолютно непотрібним. І коли ми говоримо про, власне, особливості воєнного часу, воєнного стану в Україні, так, то ми повинні розуміти, що це питання нам слід віддати не, даруйте, засобам масової інформації, які посилаються на різні джерела, анонімні і тому подібні. Але ж погодьтеся, це не лише у нас відбувається. Візьміть статтю, статтю видання Time, яке ми цитуємо, розбираємо на складові, там та сама картина. Там посилання на анонімні джерела повним ходом іде. Ні,
Ні, абсолютно, абсолютно, звичайно. Ви знаєте, можна багато чого пропустити і можна багато питань задавати до військового керівництва, до Міністерства оборони, але ну, врешті, можливо, буду виглядати так досить непопулярною тезою, так яку зараз озвучу, але напевне, якщо ми говоримо про таку серйозну річ, як асиметрична відповідь агресії Росії, яка, звичайно... Пане Олександре, кажіть швидше, бо маємо виходити з ефіру. Так, зрозуміло. То ми повинні це віддати військовим, віддати професіоналам, а не політикам. Одним словом, скажіть, будь ласка, відомо, що ДБР веде слідство обставин, які сприяли швидкому захопленню частини півдня України. Наскільки цей фактор зараз буде мати місце в розгляді того питання, про яке ми говоримо? Але одним словом. Я не думаю, що це є визначальним для прийняття того чи іншого рішення. Поділюся своїми відчуттями. Ми, схоже, привчили наших західних партнерів до перемог. Перемог масштабних, перемог яскравих. Коли з Київщини нагнали ворогів, я відправив деякі лише фотографії своєму американському колезі, журналісту. І він кілька днів не міг повірити, що ми справді звільнили ці міста. От просто перепитував, що справді це от сталося. Людина не довіряла навіть офіційній інформації. Херсонщина, Харківщина. Харківщина з її буквально, як наші військові жартома говорили, російським ленд-лізом. Та ленд-ліз від Росії – це означало, що росіяни просто кидали сотні одиниць техніки, тому що вона вже була знерухомлена, без пального, без боєкомплекту, і залишали, по суті справи, це українські армії. Крейсер «Москва» можна згадувати, поступове винищення наймогутнішого в світі, наймогутнішого, в лапках, звісно, Чорноморського флоту Російської Федерації. І от зараз люди, на вашу думку, аналітики, звісно, ми говоримо про аналітиків, а вони переналаштовуються на хвилю нового етапу війни, на вашу думку? Ну, бачите, коли ми говоримо про новий етап війни, тут ми мусимо давати собі звіт в тому, як світ... Як ми сприймаємо, як світ сприймає цю війну, цю агресію Росії супроти України. І, очевидно, ті факти, які ви назвали, це так звані перемоги так, України на полі бою з другою в лапках армією світу, так, яка продемонструвала ті речі, той програс говорить на користь того, що Україні, українській власне військовій еліті вдалося переломати фактично хід війни, дати належний спротив. І ми повинні розуміти врешті, що українська армія сьогодні відстоює наш спокій, нашу безпеку, відстоює в такій нещадній боротьбі з однією з ядерних держав світу. І, звичайно, що цей, так би мовити, ядерний шантаж, про який ми чуємо, так, він не дає спокою традиційним, чи, верніше, такому комплексу, напевне, ще біполярності, який, на жаль, залишається як в аналітичних колах, адже дуже часто, коли йде спілкування, так, не тільки з вашими колегами-журналістами, але спілкуємося з представниками академічного середовища, маємо досить такі тривалі, досить міцні контакти з представниками академічних інституцій багатьох країн світу, так, зокрема Західної Європи, ми бачимо те, що ну, чим далі від кордонів України, тим сприйняття схоже до сприйняття вашого колеги, який дивується, який щиро дивується з того, що українська армія досягла певного успіху чи то в Харкові, під Харковом, чи то в Херсоні, чи, власне, країна, яка за визначенням, за заявами там, російського естеблішменту не має ні флоту, ні не є морською державою, так, вперше в історії за останні там, десятиріччя, так, фактично топить крейсер, топить флагман російського Чорноморського флоту крейсер «Москва». І, власне, коли ми говоримо про те, так би мовити, таке отрезвіння чи холодний душ, який
який впав, скажімо так, на західних експертів, аналітиків, врешті і політиків, ми бачимо, що відбувається дещо переосмислення того, що ми бачимо в Україні, того, що ми бачимо на полі бою, і, очевидно, змушує задуматися над тим, що буде далі. Задуматися над тим, і ви слушно абсолютно заявляєте, що Україна не повинна стати розмінною монетою в якихось там переговорах у Росії. Так, і якщо ми вже почали говорити про есе генерала Залужного і, власне, те, що відбувається на політичних, скажімо так, на політичному Олімпі, коли йде мова про певні політичні контакти. І з іншого боку, як це відображається в медійному просторі. Так, адже дуже часто ми наші відносини і нашу проблематику сприймаємо через призму того, що пише Washington Post, Guardian, Economist, там інші засоби масової інформації, які в той чи інший спосіб представляють ті чи інші аналітичні центри, експертні центри і ті, хто говорить про, мабуть, тут не варто просто говорити про якусь певну перемогу, так, чи певну поразку Росії, як ми розуміємо, чи поразку. Адже, ну, на жаль, повинні констатувати, що в своїй більшості, мабуть, західні аналітики не мають єдиної думки і єдиної позиції, і відповіді на питання, що робити з Росією. А скажіть, будь ласка, це теж парадоксально звучить, тому що було б це не дивно, якби західні аналітики не бачили поразки Росії. Вони чудово бачили ці поразки. Тут умовні бойові буряти на Київщині збиралися настільки швидко, і тікали, що вони не встигли баули з викраденими речами вивезти з собою, просто покидали все. Тобто світ бачив поразку Росії, світ реально бачить, що це можливо, і більше того, світ бачить, як це буде виглядати. Тому, ну, якби оцей аргумент досі зараз, який у нас кінець вже 2023 року, вам не здається, що він дивно виглядає? Так, ви згадали про те, що ми ведемо війну з однією з ядерних держав світу. І ви нагадали про ядерний шантаж, який застосовують росіяни. А я хочу нагадати, що ті ж самі британці, про яких ми говорили в попередньому слоті, вони заглушили цей ядерний шантаж досить швидко. Пам'ятаєте, коли міністерка закордонних справ Британії просто сказала, що Британія нанесе удар у відповідь, навіть не буде радитися із своїми колегами по Північно-Атлантичному альянсу. Що ми спостерігали за тим? Ми спостерігали за тим, що росіяни заткнулися з ядерним шантажем, на якийсь час він випав з їхнього лексикону політичного, так? Потім вони знову почали сміливішати і робити відповідні заяви. Тобто я до чого веду, що, в принципі, цивілізований світ знає, що робити з подібним шантажем. Наскільки, на вашу думку, зараз цей самий світ налаштований на цю саму інтонацію перемоги і політичної волі для цієї перемоги? Бачите, якщо ми говоримо про світ, знову ж таки, ми не можемо говорити про те, що цей світ є єдиним. Єдиним у своєму баченні. Так, якщо говорити про загалом політику, ну, сьогодні ми бачимо абсолютну підтримку, скажімо, Конгресу Сполучених Штатів Америки питань щодо надання військової допомоги, економічної допомоги, так, відповідних фінансових пакетів допомоги. Ми бачимо трансформацію позиції Німеччини, яка на сьогоднішній день вже готова подвоювати фактично допомогові програми для України, як і врешті збільшувати частку витрат на оборонну політику, на політику безпеки і оборони власної держави, так що відповідає не тільки стандартам НАТО, а очевидно і стандартам національних інтересів. Але ми знову ж таки бачимо в медійному просторі, ну, появу, до прикладу, заяв Дональда Трампа, так, який говорить про те, що він певним чином впродовж дуже короткого часу може вирішити
оцю так звану проблему, як він каже, так, власне, припинення війни в Україні. Врешті ми бачимо досить такі різкі дисонансні заяви з боку керівників певних східноєвропейських країн, які так само демонструють своє, ну, так би мовити, небажання чи неприхильність щодо продовження оборонної, безпекової, військової допомоги Україні. Ми бачимо заяви, які з'являються в засобах масової інформації про можливі варіанти певних територіальних поступок. Чи означає це, що світ готовий однозначно розуміти, що робити з Росією? Так, все ж таки ми бачимо, що російські впливи і російські наративи, а можливо навіть і ті впливи економічного, енергетичного, іншого характеру, залишаються на сьогоднішній день ще досить впливовими. Ну, якщо б врешті ми говорили про те, що західний світ є настільки, можливо, не добре так вживати, антиросійським, тобто налаштованим на поразку Росії, то, очевидно, впровадження санкційної політики призвело би до падіння російської економіки. Натомість ми спостерігаємо зростання, натомість ми спостерігаємо, скажімо, її переорієнтацію на східних сусідів, на азійських сусідів, формування своєрідного, ну, іншими словами, напевне, блоку, так, з таких намагання тіснішого співробітництва і розвитку ефективного з погляду російської еліти співробітництва з Північною Кореєю, Китаєм, Іраном, врешті в рамках того ж протистояння і того ж конфлікту на Близькому Сході, до якого Росія, очевидно, має опосередковане або безпосереднє відношення, говорить про те, що Росія фактично грає велику гру, і якщо західний світ з одного боку розуміє, що Україну не можна віддати, тому що врешті це є перспективою продовження цієї ж війни, цієї ж військової кампанії і конфлікту з країнами НАТО, то врешті західний світ починає трошки розуміти, мабуть, наближатися до того розуміння, чи в контексті реалізації української формули миру, у її обговорення, скажімо, ми бачимо серію зустрічей, бачимо остання зустріч на Мальті, яка відбувалася, так, де обговорювалася, власне, концепція не просто вирішення чи розв'язання проблем, пов'язаних з війною Росії супроти України. Пане Олександре, знаєте, я думаю, що ми маємо протидіяти цим наративам, які представляють Росію, от як щось таке, знаєте, щось таке, що веде велику гру, от вони там всі там діють на 10 кроків наперед, все прораховують. Та яку велику гру веде Росія? Вона веде війну і вона вбиває людей. Мені здається, що цього не вистачає нашим західним партнерам, коли вони починають до Росії застосовувати якісь лекала із попереднього світу. Мабуть, традиційні. Да, з великої шахівниці, що вони там ці фігури кудись совують. Та вони почали війну на континенті, змінили кордони вперше після Другої світової війни і вбивають людей. Мені здається, що якось достукатись до наших партнерів потрібно, щоб вони сприймали це все адекватно. Олександр Кучик, заступник директора Центру міжнародної безпеки та партнерства, з нами був на зв'язку. Пане Олександр, дякую. Шановні, дякую за вашу увагу. Для вас працював я, Дмитро Тузов. Слава Україні! Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.